Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 11 листопада орієнтовно становлять. Особового складу близько 79 тисяч 400 осіб ліквідовано, танків 2814, бойових броньованих машин 5696, артилерійських систем 1817, РСЗВ 393, засобів ППО 205, літаків 278. Гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4259, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1505, крилатих ракет 399, спеціальна техніка 159. Найбільших втрат ворог зазнав на Бахмутському напрямку. Дані уточнюються.